Кожен навчальний заклад Олександрійської громади отримав вагому підтримку від міжнародних партнерів. Зокрема, це спортивний інвентар, шкільний інвентар, а також індивідуальні засоби для навчання. Тому в ящичках все, треба дивитися, що там. Що там? Циркуль. Лінійки, ручки, олівці, зошити, маркери, пензлі, крейда, а ще м'ячі, спортивний інвентар, набори для рухливих ігор та шкільні інструменти. Такий міст коробок для навчання і розвитку, що передали школам Олександрії. Кожен заклад загальної середньої освіти отримав по 3 набори. Один набор підлітковий, один набір школа в коробці і один ігровий набор, який можуть використовуватись також в освітньому процесі, починаючи від років фізичного виховання, мистецтва, а також психологічні служби закладів освіти можуть використовувати це. Гуманітарну допомогу Олександрія отримала від благодійного фонду «Безпечне майбутнє» за сприяння ЮНІСЕФ. Така підтримка актуальна і суттєва, зазначають освітяни. Зараз тяжкі матеріальні часи для деяких батьків. І от в навчанні ця наочність безпосередньо грає важливу роль. Спортивний інвентар потрібен для того, щоб проводити активно досуг. Допомогу від друзів за кордону отримали також і дитячі садки. Садки отримали 16 наборів раннього дитинства. Туди входять матеріали, методичні якісь розробки, психологічні розробки, іграшки для дітей, те, що можна використовувати у повсякденному освітньому процесі. Фонд «Безпечне майбутнє» також передав громаді гігієнічні комплекти для людей з інвалідністю. Відповідно до рішення виконавчого комітету, їх передали до благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія», що опікується переселенцями. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СБН.